Хмельничанка Жанна з донькою Оленою ходять за покупками на ринок майже кожного дня. Жінки вважають, що продукти, які купують тут, екологічно чисті, на відміну від тих, які нам пропонують великі магазини. У них дуже багато корисних вітамінів. А які улюблені ягоди? Ну от, малина, все, що там, смородіна, пужички, всякі, да, абрікоси є, і все є. І все свіже. Заходимо до себе на город, або в людей купуємо, які ходять деколи по ринку, вони також в них там вишні переносять, можна в них замовляти, в них дешевше, правда. Продавці розповідають, що найбільший попит на ринках зараз має малина. Її асортимент складає декілька видів – від традиційної червоної до чорної і навіть жовтої. Але чорниці теж не залежуються. Чорна смородина, малинка. Ну, малинка як гарна, супер. Всі їдять, діти великі, від мала до великого. Малина. Я так собі думаю, агрос. Суниця вже пройшла. Взагалі беруть любу ягоду, тому що вона зараз йде по сезону. Це люди зараз приділяють тому значення, щоб якомога більше взяти вітамін. Користується люба ягода. Вишня, абрикоса зараз. Смородина, скоречки. Попитом користуються також смородина, суниця, вишня і агрус. Асортимент та ціни на ягоди більш привабливі на ринку. Різниця у порівнянні з супермаркетами складає 3-4%. Лікарі ж радять побільше їсти саме свіжих ягід. Вважається, що варення – це смачно, це гарно. Раніше, коли не було в нас холодильників, морозильних камер, ми, звичайно, частіше варили варення. Зараз варення варять тільки для того, щоб поласувати трошки. Це також добре. Але вітаміни, багато вітамінів, більша частина вітамінів руйнується при кип'ятінні. Для того, щоб зберегти максимум вітамінів в ягодах для споживання, їх краще зберігати в морозильних камерах. Кирило Фільчуков, Максим Захарченко для інформаційного випуску.